В посольстві України в Бельгії минулої середи відбулася церемонія вручення державної нагороди України колишньому представнику Євросоюзу в Україні Х'югу Мінгареллі, який очолював дипломатичне представництво ЄС в Києві з 2016 по 2019 рік. Саме на цей період прийшлися помітні та визначні події. Україна відчула реальні результати угоди про асоціацію з ЄС та поглибленої зони вільної торгівлі. Українці отримали безвіз з Євросоюзом. За всім цим величезні зусилля дипломатів, в тому числі посла Мінгареллі, якого президент України своїм указом від 22 серпня нагородив орденом за заслуги другого ступеня. For me, obviously, it is an honor to receive a decoration. It's I'm very moved and honored about that because I was working with a fantastic country. I have spent 3 years in Ukraine repeating that Ukraine is a fantastic country. And this is true, and be aware of that. Європейський дипломат зауважив, що Україна має унікальний виробничий та туристичний потенціал, а також величезну культурну і історичну спадщину, яка заслуговує на ширше представлення для європейської аудиторії. Я вважаю, що дійсно Мінгареллі, як особистість, як представник Європейського Союзу, як людина заслуговує на те, що президент його винагородив. По-друге, я думаю, знайдеться дуже багато людей в Україні, які будуть цьому раді, що є відзнака президента Зеленського і Мінгареллі, який доклав чимало зусиль для того, щоб професійно, по-людськи, якісно зробити перше спільно з українськими колегами проєкт угоди про асоціацію. Після цього докласти дуже багато зусиль для того, щоб ця угода була підписана з боку Європейського Союзу. І докласти зусиль для того, щоб вона імплементувалась. Ну, а саме головне, що це дійсно надійний друг Україні. Ви чули, що він сьогодні сказав, що ви країна з серйозним потенціалом. Ще раз хотів би подякувати за те, що сьогодні всі, хто міг, зібралися для того, щоб відзначити нагороду президента представнику Європейського Союзу в Україні. Дякую. Дмитро Шкурко, Брюссель, для Укрінформу.